вистачить його людей, його лакеїв від більшості Верховної Ради із державними службовцями, яких він жене під загрозою вигнанням з роботи на цій площі. І ті люди за гроші, і ті люди, вони ментально, серцем з нами. І я переконаний, що нашої витримки, нашого розуміння, що ми є єдиною країною, вистачить, аби не було провокацій, аби не було насилля. І звідти до нас після того всього приєднаються ще тисячі і тисячі мешканців Лівого берега. У мене до вас є одне прохання.